Люди, нагадуємо, що в нас триває збір підписів під коаліційний лист до Верховної Ради. Це подивитися, що 255 гривень – це дуже маленький штраф для порушення таких серйозних. Не можемо її автоматично допроводити на великих аварій, паспорта, і треба включно до нас. Це не мотивує людей не порушувати. Збір підписів триває в нас. Колінки ще не болять. Yeah.
перший привіт всім. Люди, дуже дякую, що ви нас підтримали в цій акції. Ви чудові. Ми кажемо, що збиратися разом мотоциклістами і велосипедистами, об'єднуватися. Це круто, тому що ми можемо чогось досягти разом. Ми сьогодні приїхали для того, щоб нагадати водіям, що велосипедисти і мотоциклісти вже на дорозі. У нас, на жаль, дуже сумна статистика за минулий рік. У нас загинуло 9 велосипедистів, такого ще не було за всіх часів незалежності. Ми сьогодні будемо нагадувати, як саме, що потрібно робити для того, щоб не траплялося дорожнє транспортне пригод. Це, по-перше, поважати один одного. По-друге, велосипедистам світитися вночі, задній та передній перед це обов'язково. Ми дуже просимо переводити велосипед через землю. Не приїжджати переводити, тому що саме такі аварії забирають найбільше життя на дорогі велосипедистів. Ми просимо водіїв дивитися по зеркалах. Ми рівноправні учасники дорожнього руху. Далеко не уедем ни мы, ни вы. Поэтому спасибо всем.
тем, что собрались, и молодцы. Димаш, что надо делать, потому что придем, чтобы они были более безопасные? Наверное, не ездить быстрее своих ангелов-хранителей, не летать на сверхнизких скоростях самолет, ну, то есть вести себя более адекватно. Я помню, что дорога — это не трек, и нечего на дороге устраивать MotoGP. Да, ну я обозначаю свои маневры, конечно. Про статистику, ну, если говорить про смертность, то самый, наверное, важный показатель — это то, что, к сожалению, за прошлый год увеличилась смертность на 3%. Что такое 3%, да? Это значит, что на 100 аварий погибло на 3 человека больше, чем в прошлом году. То есть на самом деле это много. В реанимации попало немножко меньше людей, то есть мы не можем объяснить, почему, да, смертность повысилась, но можем сказать, что есть такой факт. Также повысилось количество ДТП, в которых автомобилисты уехали с места, скрылись. Мы это списываем на то, что появилось много незарегистрированных автомобилей. Как бы автомобилист уже понимает, что если он скроется, вряд ли его кто-то найдет. Но, в принципе, наверное, все. По количеству ДТП, ну, плюс-минус одно и то же. Количество не сильные изменения, но зато опять-таки количество примерно одно и то же, смертность выше. Поэтому давайте будем осторожнее, чтобы, потому что нас дома ждут, и ждут здоровыми, и живыми. Мы сегодня еще подписываем письмо до главы Верховной Рады Андрея Парубия. Сейчас на доопрацевании есть законопроект, который повышает количество штрафов до 340 гривен. Сейчас штраф составляет 255 за выезд на встречку. Мы понимаем, что 340 гривен – это 11 литров бензина. Это никак не мотивирует водителей не нарушать. Выезд на встречку – это третье место по смертности по типу ДТП. Поэтому мы призываем всех тоже подписывать наше письмо, потому что это происходит. У нас будут много подписей, и мы это правим. Мы будем очень надеяться, что Верховная Рада будет подтримать их. Самое разумное – державная та міська політика може поліпшити умови, які є в нас на дорогах. У нас, на жаль, дуже велика смертність. На цьому ми збираємось вже скоро, десь хвилин за 20, проїхатись трошки Києвом і нагадати, що велосипедистів багато, у нас вже багато, ми вже їздимо. Тому у нас буде певний велопробіг по правилам дорожнього руху. Їдемо дуже обережно. От ми поїдемо, фінішуємо на Арсенівській набережній і приїдемо в Московське місто, Кирова і Набережною, фінішуємо на Розганівці. Я дуже вдячна всім за участь в цій акції, за допомогу. Бережіть себе. Нас разбудаться.
порядку. Thank you.
Задержками.